Дорогі брати і сестри, я вітаю всіх вас, любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, мир Божий вам. Мені дуже сподобалося формат вашого служіння, коли перед початком пастор Микола Володимирович почав запитуватися, що Бог зробив в вашому життю. Я думав, він повернеться до мене і запитається в цьому ряді, що Бог зробив. Я не встиг сказати, але я хочу також подякувати Господеві у цьому тижні. Господь мене зберіг від, а, від аварії. Я дуже Богові вдячний за це. Милість Божа є з нами кожен день. Слава Богу! Це є така для нас привілегія, що Бог є з нами. Мій знакомий, друг дуже добре знає його і пастор Никола із Москви, пастор Ігор Цюпак, Він в мене був в гостях, розказував, що він захворів на коронавірус і втратив свідомість. І каже, мене привезли в реанімацію, і е, мій е, розум був відключений, але моя душа співала Богові пісню: Господь все ближче, Господь все ближче до тебе. І каже, цілу ніч я бачу все життя своє з самого дитинства, я казав Господь, ти мене й там прости. Потім я бачу юначі роки, своє служіння, я казав: Господь, і там мене прости, і там мене прости. І коли я прийшов у свідомість, люди дуже кричали в реанімації. Я питався лікаря, чому так вони кричать? Вони кажуть, вони помирають, вони не знають, куди вони йдуть. Їх охоплює страх, паніка. І вони, говорять, кричать, а я говорю, моя душа співала, Господь все ближче і ближче до тебе. Яка це є велика Божа милість, що ми є, діти Божі? Слава Ісусу Христу! Це є величезна милість Божа. Я буду читати слово Господнє, буде на сьогодні розмірковувати, слухати уважно Слово Боже. Я, можливо, колись говорив вас, якщо ні, я вам нагадаю. Як я слухаю Слово Боже в церкві, послухайте мене уважно. Я, коли проповідує проповідник, я повторяю за ним все, що він говорить у своєму розумі. Якщо я відчуваю, що я гублю. Думку ту я перевожу на іншу мову. Чому я це роблю? Мені не вигідно в церкві просидіти дві години часу і бути порожнім без слова Божого. І тому я так стараюся слухати уважно слово Боже. Я концентрую увагу свою, тому що прийде новий тиждень, прийде новий понеділок. Я хочу мати слово в своєму розумі, аби воно тримало мене і мене вело до вічного Царства А... Я читаю Слово Боже, книга Єремії, це буде 17 розділ, і читаю я 14-й Слухайте уважно. Каже Єремія такі слова, до Бога молиться і говорить: уздоров мене, Господи, і буду здоровлений я, спасити мене, і я буду спасений, бо ти є слава моя, ось вони мені кажуть, де слово Господнє. Нехай. Воно прийде. Також я буду читати дії святих апостолів. Це буде третій розділ читає цю історію, яку ви дуже добре знаєте, але я е, маю свіжі думки, і сьогодні з вами поділюся. Читаємо дії святих Апостолів, третій розділ із першого вірша і нижче. Слухайте уважно. Петро та Іван на 9 годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері, його садовили щоденно ворота храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити у них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав. Подивись на нас, і той подивився на них, сподіваючись, щось дістати від них. Та промовив Петро: срібла, золота в мене нема. Але що я маю, даю тобі во ім'я Ісуса Христа Наздарянинина, стань та й ходи». І узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї і зміцнилися ноги в суглобиці Його, і, зірвавшись, він став. Та й ходив, і з ним у храм війшов, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь побачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що в прекрасних воротях храму сидів ради милостиню. І вони переповнилися жахом та подовом із того, що сталося йому. Ми е, на днях із пастором Миколою були ми в Рівному на конференції нашого братства. Ну, мене вразила там одна е, деяка річ, я хочу з вами сьогодні поділитись. Я дуже був здивований, коли губернатор Рівенської області, невіруюча людина, він став, звернувся до нас, служителів, такими словами. Взяв текст із Слово Боже, де написано, що е, жниво. Побіліло, а робітників мало. Я був дуже здивований. Невіруючий губернатор, звертається до нас, служителів, що жниво побіліло, а робітників мало. Хто міг подумати такий час прийде в нашому життю, що губернатори будуть приходити на наші конференції і вітати нас такими словами? Але мене інше вразило. Ви знаєте, що в нашій Рівненській, в Рівному. Вибрали мера міста нашого брата Олександра Третяка. І от цікаву річ він розказав. Він приніс з собою Біблію, маленьку, стареньку біблію, яка має вроді 100 років. І каже, це Біблія мого прадідуся, колись він служив, каже, в одному із селів. Я цю Біблію приніс в мерію і поставив в самому головному кабінеті міста Рівного. Я поставив коло себе цю Біблію, і вона каже: у мене стоїть. І хто міг подумати, що колись. За це слово Боже переслідували мого дідуся. А сьогодні я, віруючи з Біблією, зайшов в головний кабінет міста Рівного, і там я можу служити. І розказав цікаво, він історика до себе не вразив. Каже: одного разу приходить до мене одна. Жінка похилого віку, це колишня вчителька. Вона говорить: я маю до вас прохання, я вже 10 років звертаюся в мерію для того, щоб вирішили мою проблему. Там, де я живу, проходять проточні води. Вони підмивають мій будинок. Я кожен раз, коли вибирають нового мера, приходжу в кабінет його і прошу, допоможіть мені, я вчителька я не маю грошей. І кожен раз мені обіцяють, відмовляють і ніколи мені нічого не зробили. І почала вона плакати. Почала вона плакати. я говорю, вийшов зі свого стола, я її обняв, пригорнув до себе, А вона почала ще більше плакати, аж, захлипуючись, я взяв салфетку, витираю її сльози на очах. А вона ще більше плаче, і вона ніколи навіть уявити не могла собі, що прийде до мерію міста, і мер міста об'їме її за плечі. І почне він витирати її сльози із своєю салфеткою. Оце є служіння людям, і мене це дуже сильно вразило. Я читав цей текст текстово Божого. Давайте ми до нього повернемося. Цікава дуже історія, дуже цікава історія. Одного разу я читав це слово Боже, і я деякі нові думки побачив. Давайте ми собі уявимо. Написано, що один чоловік з утроба матері був паралізований. Він не ходив, в нього не ходили, погано працювали ноги. Кожного разу його хтось привозив до храму Єрусалимського. І ставив його біля воріт, які називаються червоними. В англійській мовою, воно звучить beautiful, це, тобто дуже гарні двері, дуже гарні двері. І навіть якщо червоними перевести на грецьку мову, це теж означає, що дуже вони красиві. Ну, Привезли цього чоловіка до храму, поставили біля дверей, і він біля храму, но він не у храмі. І він біля храму. Но він не у храмі. І от цікаво, цікава історія. Його ставлять, він там збирає гроші для того, що він прожив. Я не знаю, чи це була потреба його матеріальної, що він не мав грошей, чи може його привозити, він гроші збирав. Але я вам скажу, що у нас в Нью-Йорку біля Бруклінського моста бомжі збирають 60-70 тисяч доларів на рік. 60 70 тисяч доларів на рік. Тому що там проїжджає тисячі машин, і вони стоять і збирають ці гроші. І це, цей чоловік його теж приносили до цього храму, його ставили біля воріт, аби він збирав гроші. І от цікава одна думка є, вона і записана в другій книзі Самуїла, п'ятий розів, восьмий вірш. Свій час Давид видав указ, щоб в храм не міг вийти. Хромий і сліпий він не мав туди війти, і цей указ він дуже був суровий. І, і стражі храма не допускали в храм туди ні сліпих, ні кривих. І цей чоловік, може, в нього було таке бажання в житті, я не знаю. Кожного разу, коли привозив туди, він думав, ну коли я зайду в храм, ну коли я можу зайти, я в храм. Ну, мене садять біля воріт, а я не можу зайти в храм. І може, в нього таке така бажання в житті, що все-таки може колись я війду в храм. І от він одного разу його привезли, він сидить біля цього, біля воріт, і йде апостол. Іван і також Петро. Вони йдуть у разом храм. І от вони йдуть, і цей побачу паралізований, що вони йдуть, простачи в них милостині, і тепер дивіться реакція. Вони двоє підходять і починають з ним розмову. І кажуть: в нас немає тобі, що дати. А цей думає, а чого ви тоді прийшли до мене? Як ви не маєте що дати? Як ви не маєте що дати, то чого ви прийшли до мене і, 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 і кажете, що ми не маємо тобі ще, ще, і ще заявляємо, в ньому? ми не маємо тобі що дати. Ні, і не маємо, ті золота, каже, немає, ми не маємо тобі що дати. У деякі в наш час, бо нам просто сказати: і золото маємо, і срібло маємо, і храм може тебе впустити, а от то дати ми не можемо, що би ти хотів. І от ідеться між ними такий діалог. І тоді Петро говорить: ну, те, що ми маємо, ми тобі даємо в ім'я Ісуса Христа. І тут, дивіться, як працює віра. І от цей чоловік він це почув, але не написано в Біблії, що він і тих слів встав і побіг. А написано, що Петро простягує йому руку віри, і коли він ухватився за руку Петра, тоді, як його змістилися кості, він піднявся. І почав славити, хвалячи ім'я Боже. Те, що він зробив, він забіг у храм. Він сказав: Господь, моя мрія збулася, я забіг у храм, мене не занести. Я своїми ногами, я забіг у храм. І він біг по храмі, славлячи ім'я Боже. І всі були здивовані. Одного разу, коли Господь ізцілив мою внучку рахильку, вона дуже бігала по, по домі. І моя жінка говорила до моєї дочки, ніночка, скажи Рахильки, що так не бігала по, по дому. Вона каже: мамочко, я не можу цього сказати. Я просила, щоб Господь її зцілив, а тепер вона бігає. І я така рада, що вона бігає по моєму домі. Вона радується, що Господь її і зцілив. Слава Богу. Наші семінарії ми зараз живемо на четвертому поверсі. Там приїхали американці до нас, і приїхало дуже багато їх. І приїхали вони своїми дітьми. І от вони живуть разом біля наших дверей. І ці маленькі діти вони заходять, відкривають двері до там, де я живу, повитягували вони ручки із своїх е е портфеликів, і всі стіни обмалювали зверху донизу. Повністю все обмальовано. І там такий шум, і каже моя дружина: дивіться, це американські діти, це не українські діти. Наші діти, от дивіться, це наші діти, бачите? Оце наші діти. Американські діти вони або сплять, як цей хлопчик, або бігають по церкві з і впоперек. Вони така у них культура, така поведінка. І от я кажу до Любаші, це є дім Божий. І я радий, що в цьому домі є такий шум. Да, вони помалюють нам стіни, да вони дещо нам зроблять приклад, але це є життя, це є радість, коли там хтось є, коли там хтось бігає. І оцей мужчина почав бігати по храмі і славити ім'я Боже. Прийдіть послухати уважно деякі думки, які вам можливо пригодяться. Його мрія збулася. Він попав в храм, і, можливо, руками він цього мріяв, щоб стати здоровим. Я не знаю, може у вас є свої. Я знаю, що кожний із вас є персональні проблеми. І може ви молитесь, може, ви постите, може приходити в храм і приходить до вас думка. А скільки вже можна просити? А скільки можна вже стукати, а скільки можна висилати смски для того, щоб пастор помолився? Скільки це часу займає? І тут стається в нашому житті те, що ми починаємо зневірятися. І каже, Господь, воно. Не працює. Це робив, не працює. Так молився, не працює. І так постив, не працює. І втрачається у нас віра. Но віра, вона якраз є сильна тим, коли вона не закінчується, а вона продовжується і не має значення, що вони. Тепер я поражу вам одну річ: цей хворий, який отримав оздоровлення, він скакав по храмі. Він дуже радів, те, що він отримав. Чи можемо ми... Радіти перед тим, як ми нічого не отримали. Бог нічого не дав. Ми просимо. Ми, ми, мені подобається. Написано в Біблії, особливо е в англійській Біблії, дуже гарно звучить. Каже Давид: А я на твій стіл поставив прохання своє самого ранку. Я приніс заяву до твоєї канцелярії. Я кожного ранку це приношу до Твого Божого престола, і ми приходимо. і Каже, Господь, а я цю заяву приніс перед лице Твоє. Тепер дивіться, що я би радив у цій ситуації. Коли Бог не повідає вам по деяких причинах, я би радив вам славити ім'я Боже і дякувати, славити ім'я Боже і співати для слави Божої. Е, недавно я був у одній американській церкві, і один пастир в нього було служіння, дуже довго було служіння. І цікаво, що у нього хор. Прославлення співали дуже довго, дуже довго вони співали: одна пісня, друга пісня, третя пісня. І я кажу до своєї дружини Любаша, я на такому ще зібрі не був. Так дуже довго співає хор. Вона говорить: це було 40 хвилин часу. Це найбільше прославлення, яке ми чули в своєму житті. Після того ми були в ресторані з пастором і розказав свою історію. Каже: я сім раз помирав. У мене хвороба, що зупиняється серце. Зупиняється, і я помираю. Мене вертають до життя. І я таку річ в своєму життю, що дві речі, що ми мало славимо ім'я Боже. Ми мало дякуємо йому і співаємо для нього. І тому я в своїй церкві ніколи не обмежую прославлення. Хоче хор співати. Скільки треба, вони чувствують, співають, ставлять ім'я Боже. Друге, я зробив в своєму житті друге висновок, що ми мало читаємо Біблію слово Боже. Я кажу, пастор, я закінчив Bible College, я знаю Біблію дуже добре, але кожен день я вранці приходжу в свій офіс. Я відкриваю слово Боже. Я читаю це слово Боже як, спі... як спечений хліб. Я їм це слово Боже, я їм це слово Боже, і воно прибуває у мене. Оці дві речі. Ми дуже погано робимо своєму життю. Ми мало славимо ім'я Господня, мало співаємо ми для Нього. І друге мало ми читаємо Біблію, Слово Боже. Берки послухати, що стається, коли ми співаємо на рівні фізичному. В Мюнхені, в одному університеті, зробили цікавий експеримент. Вони взяли е, слюню е, е, хористів, які співають, і зробили вони аналіз. І після того вони замітили, що в хористів, які співають, у них імунітет набагато здоровіший, ніж у тих, що не співають. Я не знаю, пастор, подивись, подивись сам в своєму життю, хто зимою більше хворів чи ці люди? Я тобі гарантію даю, що ці люди менше хворіли, ці люди менше хворіли, у них виробляється імунітет. 40 хвилин співу в день, а що навіть 15 було б достатньо, в вас виробляється імунітет. І виробляється імунна система, стає вона здоровіші. Коли ви співаєте, ваші легені вони добувають кисень, і воно циркулірує у вашому організмі, у крові, і ви стаєте. Здоровіші, коли я це прочитав одного разу, я почав співати. Я в церкві співаю е, всі пісні. От сьогодні я сидів. Я не знав слова, які ви співаєте, А я разом з вами. Партія жіноча. Я з вами, партія басів. Я з вами, стенорами. Замітно було. Бачите, пастор це замітив. Може, він думав, ну що брат Василь мішає? Мішає слухати мені хор. Але я співаю. Чому? Я співаю для слави Божої. Я хочу, щоб мій організм і мій дух був живий і здоровий. І тому я славлю ім'я Господня. І тому так само ви. Що би не було в вашому життю? Ви можете приходити в храм, але ви не в храмі. Ви можете сидіти в церкві, але не в церкві. Можете дивитися на проповідника, але можете його не чути. І тому до. Сладіє максимум зусиль для того, щоб взяти щось доброго із цього служіння і піти з Ісусом Христом, і мати радість своєму життю, як радіючи, як цей чоловік, якого Господь явив милість Божу і дарував Йому оздоровлення. І я завершую е, е, мою проповідь. Я говорю, мені подобається формат вашого служіння. У мене приїхав пахта з Америки. І каже до мене, брат Василь, я хочу поїхати на кар'єрну. На кар'єрну хочу з ним приїхав брат із Білорусі. А я я знаю кар'єрну, це сама перша церква на кар'єрні в Києві. Тут саме Господь більше благодаті злив, я думаю, у вашій церкві. Ну, коли я сьогодні я задав питанням. питання. А чому вони іменно хочуть на кар'єрну? Тут інші церкви є, Є і, і та церква, і та церква, я знаю, і та церква. І кращі церкви, приміщення мають, кондиціонер вони мають, ви не маєте такого потужного, а вони мають. І у вас е е е скупчення доїхати до вас. Рано ми їхали до вашої церкви, і моя каже: а я повернусь з цієї дороги, яка йде звідси знизу. І вона говорить: ну вже немає сюди іншої дороги, щоб їхати, Любаша, що зверху, що знизу, одні ями. Я хочу їй, кажу, не, не міняє ситуацію. І так, і сяк. Але вони хотіли в вашу церкву прийти. Хотіли в вашу церкву прийти. Я розумію, чому хотіли прийти. Вони знають, що в вашій церкві є Господь. Я не кажу, що Господа немає інших церквах. Є Бог в всіх церквах. Але в одних церквах відчувається більше, в других церквах відчувається менше. І тому хай Бог благословить ваше служіння, і ми будемо мати молитву. Ми помолимося. І, можливо, хтось із вас, як цей е, хромий, вже багато років ви приходите і ви не відчуваєте Богу в своєму житті. Ви не відчуваєте вирішення проблеми у вашому життю. Знайте, Бог є на вашій стороні. Бог завжди хоче явити свою милість Божу, все залежить від нас. Наша віра. Якби цей паралізований сидів, і дали б йому одну руку, та дали б йому ще другу руку, та підняли б його із того, де він там сидів, і поставили на ноги. Не було б віри, далі б упав і сидів би там. Ну у нього скріпилися ноги, і він став і побіг. Це є віра. І коли Бог простягує тобі свою Божу ладоню, хватайся міцно за руку Божу і вставай, во ісуса, вставай в думках свої, вставай в душі свої, щоб Бог допоміг тобі піти сьогодні здоровим, помазаним Божою благодаттю і отримати Божу милість для своєї частої нашої допомоги. Я призиваю вас до молитви. Давайте ми встанемо. Якщо хтось.